Понад 400 людей постраждали внаслідок протестів у Франції. На вулиці вийшли водії, невдоволені підвищенням цін на пальне. Дійшло навіть до барикад на дорогах. Як реагує уряд і чи вплинуло це на рейтинги президента Макрона? Розповість Анна Філь. Майже 300 тисяч жовтих жилетів напередодні вийшли на мітинги по всій Франції. На важливих автошляхах і розв'язках спорудили барикади і не пропускали водіїв. У провінції Савойя жінка на автомобілі намагалася об'їхати блокаду і випадково збила одну з демонстранток насмерть. Уночі протести переросли у сутички з поліцією. Як наслідок, 409 постраждалих, 14 з них у тяжкому стані, повідомили у французькому МВС. Більше сотні провели ніч у відділках поліції. Так уряд країни бореться за чисте повітря. З наступного року планують підвищити ціни на дизельне пальне, найпопулярніше у Франції, щоб стимулювати розробки екологічно чистого палива. Або ж заохотити водіїв взагалі відмовитися від дорогого особистого транспорту. І йти на поступки міністри наміру не мають. Мені б, звичайно, хотілося зараз оголосити, що ми зменшимо податки і ціни. Але, по-перше, ми повинні боротися зі зміною клімату. Це наш обов'язок. По-друге, нам потрібні гроші на це. Водії ж запевняють, просто не мають можливості платити більше. Адже за останній рік бензин здорожчав на 23% і зараз коштує 1,5 євро. Ми в шоці від цін на пальне і податки. Вони зростають і зростають. Ми небагато можемо собі дозволити. Це дуже складно. Ми вже не живемо, а виживаємо. У неділю блокади доріг тривають, хоча й у менших масштабах. А невдоволення протестувальників урядом перекинулося і на президента Еммануеля Макрона. Рейтинг французького лідера впав до рекордного мінімуму. За останніми соцопитуваннями довіряє Макрону лише чверть французів. Хоча на виборах за нього проголосували більше 60% громадян. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер.